Пройти реабілітацію та забути жахи війни. Бійці з ампутацією щочетверга збираються на київському стадіоні та грають у футбол. На тренування захисників поїхав наш Віталій Залевський. Він наживо зі студією. Віталію, розкажи, як усе відбувається, що ти бачив? Ларисо, вітаю. Побачили ми, як грає у футбол незвична команда. Вони вже зіграли свій матч. Ну а зараз трохи для наших глядачів погодилися пограти в міні-футбол. І варто зазначити, що у декого з учасників немає ноги чи руки, і вони грають на милицях. Так, серед футболістів Олександр Мальчевський. Спочатку повномасштабної війни він пішов добровольцем захищати Україну, звільняв Харківщину від рашистів. Там і отримав поранення ноги, а саме потрапив під мінометний обстріл. Декілька важких операцій, півроку реабілітації, і він вирішив повернутися на футбол. Також варто зазначити, що з самого дитинства він займався саме цим видом спорту, ну і вже після поранення, після ампутації ноги, вирішив продовжити цей шлях. Можемо його зараз послухати. Мені щось сісти на візочок, щоб мене мій син типу, катав на візочку, мені такого не хочеться. Потрібно займатися, це підтримувати. Ну, таке ось відношення має бути всіх. Ти, не дивлячись на те, що ти після тренування доволі втомлюєшся, в тебе є гарний настрій, залишається. Ну, після тої справи, яку ти ну, любиш робити, умовно. Тому це так, це для себе дуже важливо. Ну, і хто буде там займатися цим, хто любив футбол до поранення, то йому буде цікаво. Проєкт для людей з інвалідністю організувала асоціація, Українська асоціація футболу. І поки на тренування на футбол приходить не так багато бійців з пораненнями, тож для повного складу команди долучаються інші цивільні, які за різних обставин втратили ногу або руку. А ціль – підтримати бійців і показати, що життя продовжується. Далі пряма мова. Головне, щоб вони увійшли в це життя, їм важко, тому що я теж, вони не сплять, я не сплю, вже приймаюся цим. Тому що, бачиш, у нас в Києві ну, мирне життя, вони приходять звідти, де в траншеях повно трупів. Десь ні день, не два там, госпіталі ще. Їм потрібно кілька місяців на те, щоб увійти в життя. Так от, спорт активності і допомагають. Ці люди стали справжнім прикладом і показують, що попри все треба насолоджуватися життям, а також допомагати іншим, тим людям, які до сих пір боронять наші землі. Ларисо, на цьому в мене все. Передаю слово тобі. Дякую, Віталію. Спасибі за включення. Наш Віталій Залевський показав, як тренуються люди сильні духом, про реабілітацію через спорт. Ще раз дякую за включення. Російські снаряди вже пошкодили в Україні майже 800 об'єктів культурної спадщини. Такі підрахунки профільного міністерства. Чи не найбільшого лиха окупанти наробили у Херсоні? Про постійні ворожі обстріли, які нищать історичну спадщину міста, розкаже Валентина Федорчук. Ми знаходимося коло одного з найгарніших будинків міста Херсона, який в народі має назву «Будинок перуанських купців». Він збудований в такому індіанському або перуанському стилі. Поруйнований фасад, вибиті вікна. Але навіть у такому стані будинок перуанських купців викликає захват. Споруда однією з перших у місті потрапила під ворожий обстріл. З грудня 2022 року розпочалися масовані обстріли центральної частини і прибережної частини міста. І руйнування, в принципі, на даний момент можна відновити. Тому що значно пошкоджений фасад будинку, але не зруйновані несучі стіни та конструкції. Постійно потерпає від обстрілів росіян і греко-софійська церква. Одна з найстаріших будівель Херсона. Оце такі в нас врожаї на місці прильотів. Оце кожен день собираємо. Вже тут, як можете бачити, не один кілограм. Це мінометні всі осколки. Це людину вбиває зразу. Оце таке ми постійно збираємо. Це від воріт відлетіло, від калітки у нас чугунні. Метал такий. Ну, це не чугун, це, мабуть, сталь така. Собор був не лише культовою будівлею, а й туристичною окрасою міста. Проте нині близьке розташування до Дніпра для церкви – пряма загроза. У другій годині ночі
Позвонили сусіди, сказали, що був мінометний обстріл. Я приїхав сюди, ну, як тільки можна було, по комендантській годині, і побачили руйнування. Дах був розбитий, було пошкоджено лінії, передач світла не було. От, вікна всі повилітали. Пані Ірина каже, що ворог цілеспрямовано нищить історичну спадщину міста. Одну з головних архітектурних візитівок міста Свято-Катерининський собор росіяни обстріляли двічі. На території храму зберігся давній пантеон, тож херсонці вжили заходів, щоб зберегти пам'ятку. На вході до Свято-Катерининського собору розміщені дві статуї – апостолів Петра та Павла. В нинішніх умовах їх вимушені були зашити спеціальними ОСБ-плитами, аби захистити від руйнувань. Руйнуються історичні будівлі не лише від прямих влучань, а й від наслідків обстрілів поблизу. Адже кожен поштовх для столітніх стін може бути критичним. Дуже сильно будівлі страждають від того, що вибиті вікна, вибиті дахи. Звичайно, їх забивають, звичайно, їх намагаються лагодити. Але все одно затікає вода, ідуть кості дощі, ми йдемо в осінь. І я так розумію, що наші пам'ятки архітектури будуть руйнуватися через природні умови. За даними ЮНЕСКО, на Херсонщині пошкоджено 7 об'єктів культурної спадщини. Однак історики кажуть, цей список неповний. Після активних бойових дій фахівці обстежуватимуть старовинні будівлі, і цей сумний перелік, ймовірно, доповниться. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, 5 канал. У Гостомелі мало не спалахнув міжнародний скандал. Французька компанія, яка готова відбудувати 5 зруйнованих росіянами багатоповерхівок, вже мала намір згорнути проєкт, бо тамтешня військова адміністрація від весни не може надати всіх дозволів. П'ятий канал запросили допомогти мешканці, які втратили житло. Наша Олександра Кулібаба з'ясовувала всі деталі конфлікту. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це кадри перших годин вторгнення, коли російський десант штурмував аеропорт Антонов і повністю зруйнував будинки у Гостомелі. Це ділянка, на якій ще нещодавно стояло 5 будинків мешканців Гостомеля. Нині вона заросла бур'янами, бо від весни тут точаться дискусії щодо її відбудови. Французька будівельна компанія «Неоеко» взялася за відбудову цілого кварталу. Вже знесла залишки споруд, відсортувала перероблене будівельне сміття, аби з нього зробити нові будматеріали. А далі треба дозволи на будівництво нового житла. Тобто не може, ви розумієте, да, приїхати, як люба людина навіть у нас в Україні, стати на якомусь газоні щось будувати. У них має бути дозвіл. Цей дозвіл не надається. Представник містечка була на прийомі у військового голови. Він взагалі їй заявив, що вони вважають «Неоеко» шахраями, тобто, що вони хочуть тут, ми не зрозуміли, яким чином вони можуть бути шахраями, яким чином нас можуть ошукати, якщо ми вже ошукані, можна сказати. У безнадії мешканці будинку задля розголосу звернулися до п'ятого каналу. Називають ситуацію з військовою адміністрацією замкнутим колом. Адміністрація, якщо щось вивезти з містечка, вона тут як тут. А якщо допомогти нам і вирішить питання і почати будівництво, її нема. Вона тільки шукає десь заковички, що це невірно, це невірно і це невірно. І все невірно. Так коли ж воно почнеться? Нам до Нового року обіцяли вже один будинок тут побудувати. А ми куди нам? Земельна ділянка є комунальною. Селищної ради в Гостомелі нині немає. Частину повноважень на себе перебрала місцева військова адміністрація. Але лише частину. Тому передати в тимчасове користування територію під будівництво французам у військовій адміністрації, кажуть, повноважень не мають. Ми тиждень чекали на відповідь, ретельно підбирали та формулювали питання, як нас і попросили в адміністрації. І вже майже втратили надію. Але коментар зрештою отримали. Ми спілкувалися з «Неоеко», вони просили нас передати цю земельну ділянку їм в оренду. На жаль, військова адміністрація не має таких повноважень розпоряджатися, передавати в оренду, по договору суперфіції чи ще щось робити з цією землею. Тобто вона належить громаді. Французи зі свого боку вимагають гарантій, що відбудовані помешкання потраплять до рук саме тих, хто їх втратив на початку російського вторгнення. Ця ситуація загострювалася з кожним днем, і «Неоеко» були готові закривати проєкт. Військова адміністрація хотіла, щоб ми дали гроші, а вони зроблять проєкт. Ми просто відмовилися працювати таким чином, тому що ми хочемо зробити хороший проєкт для громадян Гостомеля. Коли я повернувся 3 тижні тому в Київ, ситуація була цілком загрозлива для проєкту.
Один із варіантів, який пропонували французи – ділянку передати в тимчасову оренду ОСББ і починати роботи. Але їм відповіли – оформити такі документи зможуть лише після закінчення воєнного стану. За останні півтора року у селищній військовій адміністрації вже третій керівник. І щоразу доводилося перемови починати спочатку. Також були певні питання до кадастрового номеру ділянки, але їх уладнали. Наше містечко зайшло в глухий кут, тому що немає вирішення проблеми не з київською військовою адміністрацією, не з міською військовою адміністрацією. Зрештою, після місяців перемов спробують розробити спеціальний договір. Ми один одного почули, ми запропонували такий алгоритм дій, сумісна співпраця, договір про сумісну співпрацю, вже є напрацювання. Наші юристи, юристи обласної КОВА, юристи французів зараз відпрацьовують цей договір і він буде підписаний. Тобто Гостомельська військова адміністрація буде виступати замовником будівництва, а компанія «Неоеко» буде будувати і фінансувати це все. Ми сподіваємося, що під час зустрічі вдалося досягти згоди. Ми нині не думаємо про скасування поточних проєктів, але в Україні завжди можна очікувати на сюрпризи. У військовій адміністрації кажуть, когось обманювати намірів не мають, а найголовніше – хочуть захистити інтереси мешканців. Ми можемо використовувати цю земельну ділянку для того, щоб збудувати житло для людей. Але ми не маємо повноважень передати її в користування іншим людям, там підприємству, фонду, там фізичній особі. Ми можемо тільки співпрацювати разом. Ну, тобто, без передачі функцій цієї земельної ділянки комусь іншому. Поки мешканка одного з будинків пані Галина засмучується, пані Надія надію має і підтримує сусідку. Каже, одну війну пережила, другу теж переживе і розклеюватися немає чого. Я хочу в своїй хаті вмерти. Я вже у мобільному домику. Галя, нам не треба вмирати, нам треба діток підтримувати, морально, фізично. Скільки нам у нас вже померло? Я стріла тука, я перемогу добилась її. І зараз тільки доживу до неї, і будуть всі радуватися, і я зі всіми. Тому нині 300 мешканцям зруйнованих будинків залишається тільки чекати. Чекати на перемогу та новосілля у відбудованих французами будинках. Олександра Кулібаба та Орест Пона, 5 канал.